Білорусів будемо нищити на кордоні так само, як і російських окупантів, із врахуванням усього досвіду 24 лютого. В МВС доступно пояснили Мінську, чому мінують дороги і відпрацьовують знищення ворожих диверсантів. Що в США відповіли на прохальні натяки Москви щодо переговорів? Яка нині ситуація на Луганщині і які населені пункти вже визволили від ворога на Херсонщині? І чому чеченці та грузини з іноземного легіону ЗСУ ніяк не зустрінуть тік-ток-війська кадирівців? Дивіться хроніку подій 231-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Україна готова дати відповідь вусатому диктатору у разі нападу і переходу агресора через білорусько-український кордон. Заступник міністра внутрішніх справ Ігор Бондаренко прокоментував закиди силовиків із Білорусі. Ті нещодавно були вкрай занепокоєні мінуванням території і буцімто підірваними мостами з українського боку. В МВС наголосили, логіка дій України є вимушено оборонною, а білорусам порадили добре подумати перед тим, як наважитись на ймовірний наступ. Це точно робити не потрібно, тому що втрати будуть з боку агресора високі, відсіч буде надана безпосередньо на кордоні. Тут безпосередньо на кордоні нашої держави, і ми маємо, це наш обов'язок. Ми не те, що маємо це право, це наш прямий обов'язок. І ми його реалізуємо. Ми до цього готові. І цю готовність ми будемо нарощувати. Росія продовжує мріяти про переговори. Бажано одразу зі США. І, вочевидь, у хворобливому уявленні кремлівського карлика саме так йому дозволять відбудувати новий світовий порядок. А Сполучені Штати і надалі не бачать передумов для діалогу. Надто після ракетного терору. Джо Байден прокоментував російську атаку. Сказав, що її жорстокість поза межами. А вашингтонські речники нагадали, з яких сигналів варто було починати росіянам. Я вважаю, що час відіграє роль. Адже ці заяви пролунали через кілька годин після шквалу російських ракет, які вразили столицю України та інші українські міста, і які зруйнували дитячі майданчики, школи, житлові будинки, дороги, мости, опалення та іншу інфраструктуру. Якщо росіяни хочуть дати сигнал, що вони серйозно ставляться до діалогу та дипломатії, можливо, гарним першим кроком було б зупинити такі жорстокі напади, за якими йдуть лише порожні слова. Від західних партнерів України натомість порожньої балаканини немає. Майже одразу після телефонної розмови із Зеленським австралійський прем'єр підтвердив, що його країна відправить своїх військовослужбовців до України, щоб тренувати ЗСУ. І нагадав, чому світ підтримує українців у їхній боротьбі. Ми є найбільшим постачальником поза блоком НАТО, який надає підтримку Україні. Я передав Зеленському нашу подяку за його надихаюче керівництво та мужність українського народу. Це боротьба не лише за суверенітет України, це боротьба за міжнародне верховенство права, за те, чи поважатимуться суверенні кордони. І тому світ єдиний у своїй підтримці України проти російської агресії, яка спрямована у такий жахливий спосіб проти цивільних. Росія радо воює з цивільними, але Україна продовжує воювати, винятково з армією окупантів. За минулу добу ЗСУ ліквідували ще близько 270 загарбників, знищили ще один російський танк та 19 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, систему протиповітряної оборони ворога та 11 одиниць автомобільної техніки. Підбито 20 крилатих ракет та 15 безпілотників. А вже у середу зенітно-ракетні підрозділи ЗСУ впродовж лише 18 хвилин збили на південному напрямку щонайменше 4 ударних гвинтокрили К-52. Один упав на вже визволеній території, ще 3 за лінією фронту. Водночас наші захисники відпрацьовували ще 2 вертольоти, тож кількість збитих залізних пташок може зрости. Збройні сили продовжують визвольний рух на Луганщині. Утім, деталей наразі не розголошують. Про це заявив керівник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Каже, російські війська
натомість нині намагаються створити нові лінії оборони. Мінують не лише шляхи, а й захоплені адмінбудівлі. А про визволені населені пункти Херсонщини вже можна говорити на загал. В оперативному командуванні «Південь» підтвердили, що ЗСУ провели стабілізаційні заходи у Нововасилівці, Новогригорівці, Новій Кам'янці, Трифонівці та Червоному. З останнього селища вже з'явилися і світлини наших бійців та знищеної техніки ворога. І поки українські захисники продовжують наближатися до Херсона, учасники іноземного легіону, чеченці та грузини щиро здивовані відсутністю кадирівців, яких добре видно у тіктоці, але геть не завжди на самому полі бою. Грузины и чеченцы катаются в Херсонском области. Где вы? Где вы? Где вы, Смотрите, кадыровцы? Аллаху Акбар! Субханаллах, куда вы пропали? Да, где вы, кадыровцы? Мы здесь. Скука. Приходите, ждем вместе. Будет жарко здесь. Все только начинается. Русские скоро будут завидовать мертвым. Иншаллах, Аллаху Акбар. Олексій Пасак, 5 канал.